Міжнародний русинський фестиваль «Червона ружа трояка» щороку приходить наприкінці жовтня. І кожного разу організатори намагаються що-небудь удосконалити, запросити більше гостей із різних країн, а також розширюють культурно-розважальну програму. Саме тому організатори заходу зібрались напередодні фесту, аби вже мати змогу готуватися до дійства. Маємо вже на даний час напрацювання з приводу колективів, які будуть приймати участь. І сьогодні хочемо провести засідання організаційного комітету, де ми фактично, як кажуть, вже підведемо практично підсумки під програмою, всіми організаційними моментами. Зізналися нам організатори і про те, які колективи вже погодилися взяти участь у фестивалі. З'їдуться колективи з Сербії, Хорватії, Румунії. Мають бути наші постійні гості, це русини із Словакії. Вони завжди приходять із такою великою потужною програмою. Після того, як комітет обговорив усі організаційні моменти фестивалю «Червона ружа трояка», перейшли до розгляду питання, яке зараз на устах чи не в кожного. Ми поцікавилися, чи підтримує закон про освіту саме у розділі мовних норм русинська спільнота. Державні мови мають володіти громадяни для того, щоб, наприклад, учні, які закінчують середню школу, щоб навчатися вищих навчальних, ну це нереально, щоб він не знав державну мову. Закон непоганий, але звичайно, що потрібно ще деякі доопрацювання. Члени колегії також висловили свою думку стосовно категорично негативного ставлення до закону урядів країн-сусідок. Фактично, якщо брати румунські і угорські школи, то це є школи чужих держав у нашій країні. Чому? Тому що з першого класу, з садика, з першого класу до останнього 10-го класу всі предмети вивчаються на рідній мові. Я думаю, що ми, які представляємо національну меншину, яку, ну, можемо сказати, Україна, на жаль, не признана поки що, але ми маємо підтримати нашу державу в тому плані, щоб дійсно, щоб не було ніяких спекуляцій по цьому питанню. Члени русинської спільноти говорять про те, що за такий закон і навіть планують надіслати листа президенту на підтримку освітньої реформи. Тому і виникає логічне питання. Якщо русини після підписання президентом законопроекту підтримують його у цьому, то відповідно вони солідарні з тими народними депутатами, які голосували за нього і навпаки. Депутат Верховної Ради, звичайно, це народний обранець. І якщо така більшість прийняла таке рішення, то нелогічно десь з ними не погоджуватися. І ще раз наголошую, що закон просто потребує деякого доопрацювання. І я думаю, що депутати це зроблять. Верховної Ради. А як ви дивитеся на тих депутатів, котрі проголосували проти або ж взагалі утрималися і не голосували? Ви добре розумієте, що це політика. Я би не хотів це коментувати.